Привіт! Мене звати Олександр, і я репетитор з історії України. Свої ціль та покликання бачу в тому, щоб допомогти зі шкільною програмою та підготувати до НМТ. Основним своїм завданням я вважаю докладно та в простій формі пояснити історію нашої рідної країни. Наразі навчаюся у закордонному вузі, спеціалізуючись на темі історія та філософія, тим самим продовжуючи улюблену справу. Я вже маю досвід ведення уроків з історії, оскільки проводив заняття для паралелі 8, 9 та 10 класів за темою Друга світова війна та Україна в ній, а також готував своїх одногрупників до насущих іспитів та тестів, тому знаю, як знайти підхід саме до тебе, та як детально, та що головне, нескладно пояснити важку тему або поняття. Свою цікавість та знання я підтвердив на Олімпіадах, зайнявши значну кількість призових місць. Я запрошую саме тебе на свої заняття, оскільки я знаю, як розповісти тему просто та легко. До зустрічі!